Нема слів просто. Цього разу ми взяли на всі 10 днів автомобіль. Практично всі поля вже зібрані. Наша подорож, як завжди, починається з аеропорта, і якщо ви думаєте, що вас вже нічим не здивувати, нічого нового не розповісти, то я спробую це змінити, тому що цього разу ми взяли на всі 10 днів автомобіль і спробуємо поїхати до найвіддаленіших точок Провансу, звісно ж поїхати подивитися на лавандові поля, заставити топ найкращих пляжів Лазурного узбережжя та звісно ж поїхати до Сан-Тропе та Монако. До речі, це наша друга подорож на французьке Лазурне узбережжя, тому приготуйтесь до корисних лайфхаків. І ось перший. Добре, перша проблема і перший лайфхак від нас. Якщо ви приїхали на автомобілі своєму чи орендованому, то звісно ж ви не знайдете тут жодного парковочного місця. Тому ми знайшли підземний паркінг, який знаходиться в такому чудовнішому місці. Це порт де Ніцца. І один день там коштує 15 євро. Ми залишили одразу на 7 днів і це нам коштувало 120 євро. Абонемент такий собі. Зараз покажу вам нашу квартиру, за яку ми віддали за 9 чи за 10 днів 1500 євро. А ось це вид з нашого балкону, і тут ми будемо завтракати кожного ранку. Маємо базу. Житло, автомобіль, паркінг. Тому пропоную вже почати з взагалі-то головної цілі кожної відпустки. Це, звісно ж, пляжі. Це, без сумніву, для нас найкращий пляж Лазурного узбережжя. Але спочатку трохи пейзажів. Поки ми їхали на перший свій пляж, від'їхали буквально на 10 хвилин від Ніцци і натрапили на такий оглядовий майданчик. Приготуйтеся до того, що зупинятися доведеться всюди, щоб запам'ятати цю красу. Що ж, ми вже на Палома-Біч і нам пощастило, тут паблік паркінг, тому безкоштовний. На пляжі знаходиться ресторан, тому людей багато, але навіть не думайте залишатися на піску. Вся краса знаходиться там, далі. Треба просто трішки пройти по доріжці. Повірте, місць там вистачає. Ми за всі дні там були 4 рази і ніколи не мали проблем з вільним простором. Приблизно отак купається на пляжі Палома-Біч. Друге місце займає пляж де Бус. Маленький і доволі скритний пляж може похизуватися неймовірно чистою водою, малою кількістю людей і прекрасними видами. До речі, треба сказати, що для такого гарного пляжу людей тут практично немає. Якщо трохи запливти в море, то можна побачити прекрасну віллу з пальмами. Для нас залишилося загадкою, хто може собі дозволити мати таку розкішну нерухомість в цьому райському місці. Почесне третє місце займає пляж де Грасеол. Знаходиться він недалеко від вілли Ротшильдів, про яку, до речі, будемо розповідати в цьому відео далі. Паркінг безплатний, місця вистачає, а водичка на 5 з плюсом. Але єдиним і, мабуть, дуже вагомим мінусом буде каміння. Заходити і виходити з води – це експірієнс не для ледацюг.
Скажу відверто, Сан-Тропе я мрію потрапити давно, тому ми навіть не вагалися, коли приймали рішення щодо цієї поїздки. Їхати 3 години, але це, мабуть, найкращі 3 години за кермом в моєму житті. Спочатку прекрасна променада Ніцци, потім швидкісна траса поміж гір, а наприкінці атмосферні містечка перед Сан-Тропе. І коли перед очима з'явилася перша Феррарі, я зрозумів, ми на місці. Чесно кажучи, перше враження було дивне, тому що паркінг знаходиться у порту, і перше, що нас зустріло, це доволі старий супермаркет. Але 5 хвилин пішки в місто, і камеру з рук я вже не випускав. Біля агенцій нерухомості з дорогенними вілами одразу можна собі вибрати яхту за кілька мільйонів євро. Коли дивишся на ціни, виникає думка, щось я в цьому житті зробив не так. Тому що кількість нулів, яка вказана на прайсах, вганяє в депресію. Ви, мабуть, зараз подумали, що в місті, в якому замість Nike чи Adidas стоїть магазин з екіпіруванням для плавання на яхтах, буде все дорого, навіть в кафе. І ви будете праві. На ваших екранах самий дорогий апероль в моєму житті – 20 євро. Але чого я взагалі очікував, якщо тут навіть Ді Капріо і Тобі Магуайр снідають? З чого я вирішив, що вони тут снідають? Ось чому. В цей день, коли ми були в Сан-Тропе, ми натрапили на такий відос. Так, тут ви дійсно можете зустріти відомого актора, співака чи просто мультимільйонера. Як мінімум, тому що у них тут свої віли. Центр міста напічканий грошима. Парад дорогих яхт, люксові бутіки і ця атмосфера. Ох, чесно кажучи, було приємно усвідомлювати, що в цей момент, можливо, поряд зі мною йшли мільйонери, а через дорогу майбутні мільярдери. Хто б щоб не казав, але це надихає. Якщо ніколи не бачили черги в один з найдорожчих ресторанів Dior, то ось тепер побачили. Все місто можна обійти за півдня. Ми, наприклад, там провели приблизно 5 годин і практично все обійшли. А зараз, з вашого дозволу, я трохи помовчу і дам вам насолодитися кадрами, в яких я побачив атмосферу французького кіно. підсумку хотілося б сказати, що це місто пропитано грошима. Це місто пропитано атмосферою свободи, яку якось складно описати, тому що тут люди навіть виглядають інакше. І під час прогулянки по цьому місту в мене виникла думка, що для того, щоб почути те, що чують ці люди, які мають ці яхти, ці вілли, треба взагалі особистість свою змінити. Змінити взагалі себе просто у корінні. І не знаю, чи вдасться мені це зробити за моє життя, але це велика мотивація знову приїхати сюди, в це місто, і мати можливість покататися на яхті, яка коштує 20 мільйонів, пожити в віллі, яка коштує 2 мільйони євро. Це щось. Тому, може, це вас мотивує? Не знаю. Маю на це надію. Наш третій день починається з того, що ми плануємо поїздку в маленьке французьке селище Ез.
Треба сказати, що куди б ви не вирішили поїхати на Лазурному узбережжі, ви неодмінно отримуєте насолоду, навіть від самої дороги. Я не втримався і знову запустив дрона. Перша проблема, з якою ми стикнулися, це відсутність паркінгу знову. Тому ловіть лайфхак. Треба під'їхати до С, проїхати трохи далі, виїхати за черту С в сторону Монако, і там є безкоштовний паркінг при скалах. Йти, в принципі, хвилин, може, 10 до самої деревушки, тому можете спокійно там заставляти своє авто. Скажу чесно, якщо б не бажання дружини, я б навіть і не думав сюди їхати. Причина – дивись, це місце створено для класних фоток в Інстаграм. Мене якось не приваблювало. Але коли я прочитав, що сади цього селища знаходяться на висоті 430 метрів над рівнем моря, я зрозумів, що і сам там знайду багато цікавого для фінального відео про Лазурне узбережжя. І, забігаючи наперед, скажу, що я не помилився. Зараз на ваших екранах найстаріша будівля в місті. Церква Святого Христа. Вона ж церква грішників Білого Братства. Побудована вона ще в 1306 році. Архітектурний стиль церкви є доказом, що колись С належав, крім усього, і Генуезькій республіці. Емблемою містечка є Фенікс, що стоїть на купі кісток. А девіз міста «Ісіс морієндо ренаскор». У смерті я перероджуюсь. Це зовсім не дивує, коли взнаєш, що місто переходило спочатку туркам, потім італійцям і вже згодом до французів. До речі, остаточне місто стало французьким тільки наприкінці 19 століття. С славиться своїм лімончелло, який мені люб'язно давали протестувати, коли побачили камеру в руках. Але, на превеликий жаль, я був за кермом і був вимушений відмовитися. Декому буде цікаво знати, що Ніцше написав «Так казав Заратустра» під час перебування в С, а в свою чергу Уолт Дісней тут просто любив відпочивати. Інтернет таки не брехав, коли казав, що С – це інстаграмне місце. Тому навіть я не втримався і трохи попозував для фотки. А зараз на ваших екранах буде те, заради чого я сюди їхав. Сад знаходиться на висоті майже пів кілометри над рівнем моря. Інколи мені здається, що Європі мене вже не здивувати, але від пейзажу захоплює дихання. Кожного разу, коли я потрапляю до нового місця, мені здається, що нічого кращого я вже більше не побачу. Але завжди, як я і сказав, Європі мені вдається здивувати. Але є і мінус. Це дуже високо, і там дуже жарко. Тому якщо у вас проблеми з диханням на висоті під час спеки, не ризикуйте.
Сьогоднішній ранок починається з пошуку морепродуктів, тому що ми не уявляємо собі жодного завтраку в Ніці без цього. Після завтраку ми вирішили поїхати до вілли Ротшильдов. Знаходиться вона в 10 хвилинах від Ніцци. Наша подорож до Лазурного узбережжя припала на середину липня. Тому треба сказати, що кожного дня ми відчували на собі цю приємну спеку, яка інколи доходила до 37 градусів. І ось банальна порада. Якщо можете, летіть сюди у вересні. Клімат буде значно приємнішим. Що ж, ми вже знаходимося на віллі, вхід коштує 10 євро з особи, а паркінгів безкоштовних вистачає, тому можна спокійно приїжджати сюди на автомобілі. Що особливого в цій віллі, слушно запитаєте ви. Якщо коротко, то господиня цієї споруди і земель, на яких вона стоїть, входить до династії, яка вважається однією з багатших у світі. Але навіть не це буде головним. Головне ось що. Династія входить в десяток наймогутніших і впливових сімей світу. Саме вони вирішували напрямок розвитку цілих держав. Все те, що ви бачите на екранах, колись належало баронесі Ефрусі, яка входить до вище згаданої династії. Її початок зародився в Житомирі, а потім сім'я перебралася до Одеси. Так, до речі, на ваших екранах зараз справжні фотки Титаніка. Оригінальна династія Ротшильдів почалася з Майера Ротшильда у 1744 році. Саме в цьому році був заснований перший банк династії. Згодом його сини зробили, як і батько. Вони заснували банки у Лондоні, Парижі, Вені і Неаполі. Тобто сім'я з 18 століття контролювала весь потік грошей Європи. Буду з вами максимально відвертим. Я б ніколи навіть не загуглив про цю сім'ю, якщо б не потрапив на цю віллу. Повірте, якщо зараз ви візьмете телефон у руки і просто впишете в пошук це прізвище, ви, можливо, взагалі зміните свій погляд на сучасний світ. Якщо ви колись цікавились темою теорії заговору, то це саме той випадок. Є теорія, що ця династія входить до ілюмінатів. Хто не знає, що значить цей термін, інформую. Це умовний орден, який контролює всі багатства світу і його фінансові установи. Є навіть теорія, відносно якої саме вони приймають рішення, коли і де будуть відбуватися війни. Ось такі справи. Що ж, мабуть, на цьому і поставимо крапку. А тепер подивимося на сади і пейзажі з них. Що ж, я, як завжди, не хотів їхати в таке історичне місце, мене на це намовила Ліза. Але, як виявилося, тут все ж таки гарно, тому я все ж раджу вам приїхати і подивитися на ці пейзажі. Навіть якщо вам не сподобаються віллі, як мені, то вам, напевно, сподобаються пейзажі, які ми бачимо з цих садів. Вілла оточена садами, загальною площею близько 4 гектарів. Сади різної тематики. Є іспанський, є флорентійський, японський і навіть екзотичний, з кактусами.
Після смерті Беатріси в 1934 році вілла і всі зібрані нею предмети мистецтва, що знаходилися в її різних французьких маєтках, були передані за заповітом власниці Французької академії художніх мистецтв. Ставимо ще один чек на мапі і задоволені відправляємося додому. Прийшов час розповісти і про Ніццу. Перше, що приходить в голову, коли згадує місто, це його два дзеркальні образи. Перший образ денний, другий нічний. Днем Ніцца не виглядає як багате і найголовне курортне місто Лазурного узбережжя. На перший погляд, це доволі звикле французьке місто, де люди рано йдуть до роботи, а увечері, як у всі в світі, відпочивають. Але цей перший образ помилковий. Це починаєш розуміти, коли приходить вечір. Місто оживає. Причому настільки, що тобі здається, що попадаєш взагалі в іншу реальність. На вулиці стає доволі гучно. Люди заполоняють всі відкриті ресторани та кафе. Всюди з'являються черги, хтось танцює, а хтось вже чапає в сторону променади. До речі, температура практично не падає. Максимум, на який можете розраховувати, це 2-3 градуси. Ми відчували спеку навіть після 12-ї ночі. Чим більше темніло, тим більше Ніцца мені нагадувала локацію фільму. Мені взагалі здалося, що сутінки – це найсінематографічний час для прогулянки, тому що в об'єктиві камери місто перетворюється на кіно. На площі Масена знаходяться доволі відомі скульптури, які служать як освітлення для мешканців Ніцци. Це 7 різнокольорових скульптур у формі чоловіків, які символізують 7 континентів. І, звісно ж, променада де Англес. Ця берегова лінія живе до ранку. Тут ви можете знайти для себе все, що прийде у голову. Можна посидіти і подивитися на море, можна піти потанцювати в одному з пляжних клубів, а можна просто гуляти 7-кілометровою набережною. Насправді магічне місце, з дуже приємною атмосферою, яку відчуваєш одразу. Тут знаходиться один з найвідоміших каньйонів у Франції. Пейзажі супер просто. Я раджу вам заставити тут свій автомобіль. Там, до речі, є піцерія, можна заказати піцу, посидіти, з'їсти. З тієї сторони можна покупатися, а тут, як ви бачите, можна кататися на лодках. Я зараз запущу дрона, і щоб побачити, що там за тим кутом. Вибачте, але кадр з дрона я не зміг скоротити навіть на секунду.
Просто тому, що сам був у захваті від того, що бачить птах, коли летить між горами. Тому пропоную вам спробувати це відчути. Не сказати, що все ж таки ми не зря проїхали ці 3 години, тому що натрапили на ще цей самий каньйон, тільки вже з іншої сторони, і тут теж дуже гарно. По дорозі до нашого фінального пункту ми проїжджали ще одне неймовірне французьке місто, яке називається Мустьє-Сан-Марі. І я, звісно ж, скористався цим шансом. Приїхали на лавандові поля. Запускаю дрон. Можливо, для когось це буде несподіванкою, але до 19 століття лавандових полів в Провансі не було. Популярність до квітки прийшла ближче до 20 століття, коли парфумери з міста Грас почали використовувати її для крему, масла і, звісно ж, для парфумів. До речі, всесвітньо відомий герой роману «Парфумер» Жан-Батіст Гренуй навчався у парфумерів саме цього міста. Спочатку лаванду висаджували нерівними рядами. Це тривало до середини ХХ століття. Але з настанням науково-технічного прогресу лавандові поля стали виглядати майже ідеально. А все через те, що в 1950 році сконструювали машину для збирання квітки, і фермери почали висаджувати лаванду рівними рядами. З кожним роком лавандові поля Провансу набували того виду, який ми можемо побачити зараз. Ми їхали до цього поля 3 години з Ніцци. І, чесно кажучи, я трохи розочарован, тому що вже середина липня і ми просто вже спізнилися. Практично всі поля вже зібрані і залишилось тільки це. Ми трохи політали дроном
і тому будемо повертатися вже додому. А ви самі вирішуйте, треба вам це чи ні. А на фінал я залишив кадр, який я вважаю кращим з тих, які я взагалі робив на дрон. Мадам і месьє, на ваших екранах королівство Монако. В фіналі хотілося б сказати банальні речі. Франція неймовірна на кожному кроці. Ніцца, Сан-Тропе, Монако. Взагалі весь Прованс – це ці місця, в яких хочеться побувати. В залежності від того, які у вас цілі, як, наприклад, у нас була ціль купатися в найчистішій воді, лазурній, то треба вибирати житло ближче до Монако. Якщо ви хочете подорожувати, то можна, звісно ж, орендувати житло в Ніці. Але є свої мінуси. Франція, наприклад, порівняно з Італією, дуже дорога. Але я вважаю, що це цього варто. З вами був Андрій з Ютуба. Подорожуйте!